Ну, по-перше, джип – цей джип. Це, мабуть, мрія дитинства. А у цьому вигляді, коли вже з'явилися там ледфари і таке інше, це така, знаєте, традиційна машина з присмаком сучасності. І тим не менш, вона зберігла дуже багато рис своїх попередників. Я вважаю, що це справжній монстр бездоріжжя. Мабуть, одна із найкращих машин для наших доріг, але все ж таки треба назвати, що це рамний автомобіль, що ну, трошки воно буде тряхти. Але якщо так фаново підійти до цього і просто їхати, не збавляючи газ по лісу, то дуже гарно буде. Це автомобіль емоція, це автомобіль легенда. В німців є Geländewagen, а в американців є Wrangler. І він шикарний. Новий двигун, 2 літра, 2 турбіни. Я їхав лише на задньому приводі, тому що так набагато цікавіше і дуже фаново. І ти бачиш біля себе оце все квадратне, оце все пластикове, досить тверде. І ти розумієш, що воно таким має бути. З кожним новим поколінням більше технологій, більше трішки комфорту, але вигляд залишається той самий правильний, як і років 10, 20 і навіть 30 назад. Автомобіль, не дивлячись на те, що він схожий на цеглу, але він дуже задорний, він дуже класно їде. Все дуже класно працює. Ви відчуваєте, що ви в такому потужному, класному автомобілі. Він тримає трасу, він класно їде. Він просто пресує дорогу. Таке враження, що дорога рівна. І вона стає ще рівнішою після того, як нею проїхав Jeep Wrangler. І ти, коли сидиш всередині цього автомобіля, ти відчуваєш повну захищеність. Окрім цього, у нього зараз такий брутальний вигляд, що він просто зганяє з траси всі інші автомобілі. Єдине, що мене здивувало в Jeep Wrangler, якщо так казати по-чесному і не захвалювати повністю, то я не зміг знайти підставку для лівої ноги. Я простягав ліву ногу, шукав підставку під кермом, але там такий довгий тунель. Я так думаю, що це для того, аби возити фотомоделей. Полковину можна розібрати, зняти кришу, зняти двері і кататися на такому, як фановому автомобілі, десь по пляжу, там, по піскам. Я думаю, це буде велике удовольствие. Да. І мені, що дуже подобалося, я коли сів в цю машину, реально я чекав, що вона буде дерев'яна, така жорсткий, ну, джип, такий брутальний джип. Я був приємно удивлений. Машина їде дуже комфортно, і от ями, які сьогодні нам попадались на дорогі, да, якщо на інших машинах їх об'їжджав, то на джипі їх можна не об'їжджати. Ехать прямо по ним. Да, ощущаются тяжелые колеса. Колеса реально большие. Но они большие не за счет диска, а за счет шин, за счет высокого профиля шин. И вот когда колеса попадают на такие неровности, ты ощущаешь, как они подскакивают. Ты ощущаешь, что это все-таки классический внедорожник. Потому что если в повороте на неровной дороге попадаешь на какие-нибудь там, на какую-нибудь гребенку или там на ямки, чувствуется, как задняя часть так немножечко переставляется, спрыгивается. То есть, ну, это все присуще настоящим внедорожникам на асфальте. Как только на этой машине съезжаешь с асфальта, о, это масса удовольствия. Здесь чувствуется, что это автомобиль мостовой с определенным характером, и он все-таки для меня очень похож на прошлое поколение. Я немного поездил на прошлом поколении джипа турбодизельным. Здесь у нас бензиновый мотор. Но в целом автомобиль с большим внедорожным потенциалом, огромными колесами. У нас жесткое подключение передней оси, part-time система. То есть автомобиль находится на обычной дороге заднеприводной. И это имеет все-таки свои плюсы. По крайней мере, автомобиль такой тише и расходует меньше топлива.